згадку про себе лиши, а як там будеш звідти лист напиши. Вклади ти свої слова у прозу чи у вірші, але прошу, не пиши від душі. Напиши мені у конверті, прийди ті рядки тої твої думки. Напиши мені крізь відстань руку подай, і в розлуці прошу, не скучай. Що з нами буде.